Рятує тварин за покликом серця та душі. Чернігівська зооволонтерка та директорка комунального ветеринарно-стерилізаційного центру «Крок до тварин» Тетяна Діденко стала володаркою першої всеукраїнської зоозахисної премії. Церемонія нагородження відбулась 2 лютого у Києві. Її отримали 20 зоозахисників, які рятують життя тварин по всій Україні. Під час активної фази бойових дій у лютому-березні минулого року Тетяна Діденко залишилась в Чернігові. Рятувала тварин, лікувала та годувала їх. Приміщення центру неодноразово потерпало від російських снарядів. Проте Тетяна продовжувала допомагати чотирилапим. Власноруч гасила пожежі та захищала центр від мародерів. Крім Тетяни, переможницею з Чернігівщини стала і 11-річна зооволонтерка з Ніжина Діана Насібова.